gdje se pojavi stupov protiv Lenjina, Staljina, Bostića, Kanovića, Berija, Paljankova, Bulhanjina, Vorošilova, Budjonova, Orđanikice, majući 18 roku, mene rektor zavljava u bivšem universitetu, počeja zavljav zamen, napilo iša fakulte, počeja napisao vlata, narisim i vidim. Zeću vam zdorovje, osobljivo vam, тому що я маю талант бачити кожну людину вимерна і спокійна. Нехай Господь вас береже. Дякую. Дякую усім. Я вже хату мені Антиотила, Финляндия. У нас 415, это самый большой конкурс. Вот 62 шорт-листа. Thank you.
нет, там метр 50. Где метр 50? Вот так, давайте поговорим так. Так метр 50. Я ж так проходив, я з вокзалу їхав. У мене камери стоять, я не пропущу вас, мене на кажучи, за полкоїся в жінку 72 роки, кого-небудь я не люблю. Ваші безсмертність плачима, ноги, кумнатиком і ямочками. Дай Боже, щоб ви так завжди сміялися, щоб були повна енергії, розуму, мудрості, щоб не було у вас пальців, щоб була правда, щоб не було гіркої брехні, щоб ви любили Україну, Бога, свою сім'ю, свою родину. Ви чуєте, яке начете? Ну, я хочу вам подати руку ще раз. Я багато разів був за старості, за кума. Я, мене люди любили і далі люблю. 73-й рік мені. Біда в тому, що маленька пенсія. Я в людей пошу траву, працюю на будові, зароблю обід, вечерю і ще кілька гривень. На горілку не працюють, на сигарети тим більше. Але коли йду в церкві, мене люди просять, пане Іване, ходіть з нами в компанію. Та я мушу йти йде, коли навіть мушу пропити пенсію кілька гривень, бо інакше я буду відщепенці. Інакше я не буду в гурті, інакше я не буду мати власної людини. Правильно? Скажіть, будь ласка, як мати вас? Галина? Ну, давати сигалю воду, корови смахнеться. Один куплет і я виходжу. Не сягаля воду, кроми слогнеться, а за нею Іванку як паргінок я стану. Маренечі співали, з них лише. Парадам, та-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 
У нашому вагоні є Галя, пісня про неї. Галю, моя Галю, дай води напиться, на тебе серденько, дай хоч подивиться. Вода у ставочку, скільки хоч напийся, я буду в садочку, прийди подивився. Можна завтра прийти? Ну, я тішуся. Скажіть, будь ласка, Петра Одина, я поїхав. Я вже дорогу вам. Бо я поїду іменно штрафую. Це за руки стільки.